Кіт-рятувальник. В головному управлінні ДСНС з'явився новий співробітник – кіт на ім'я Чівас. Він же навіть отримав звання майора. А ще 2 місяці тому був безпритульним. Знайомитися із майором Чівасом поїхала наша Ольга Киселевич, і вона з нами вже на зв'язку. Отже, вітаємо тебе, Олю. Розповідай про чотирилапого у погонах, як так блискавично склалася його кар'єра, ну і як йому живеться в частині. Вітаю, колеги. Сьогодні Чівас на розхват, тому що ми були 5-ми журналістами, які до нього сьогодні приїхали знайомитися. Що хочу сказати, це наймиліший пухнастий майор, з яким довелось мені познайомитися. Він, власне, несе службу в Оболонському районі, в ось цій частині. Всі колеги його дуже люблять, поважають. Звичайно, що... Як то кажуть, він не по-справжньому майор, на це акцентують дуже рятувальники, тому що, мовляв, не може бути такого, коли, як то кажуть, прийшов і отримав звання. Ще 4 місяці тому він знаходився у волонтері. Власне, тільки 2 місяці тому його забрали на вулиці Хорольській рятувальники. Вони, власне, побачили допис у Фейсбуці, у волонтерів, що ось є такий котик, його потрібно забрати. І той рятувальник, який його забрав, він не міг його провести додому, тому що має там песика. Тому було прийнято рішення саме поселити його в своєму кабінеті в пожежно-рятувальній частині на Оболоні. В результаті котик так сподобався всім, що йому дали звання, пошили форму та всією частиною обирали ім'я. Давайте послухаємо, як це було. Були, хотіли там його і пеплом назвати, так як він сіренький і щось до пожежі трошки зв'язано, або йому якесь фруктове ім'я надати. Ну, хтось жартома покликав його Чівасом, він відкликнувся, прибіг, так він і залишився. Особовий склад спочатку питав, чого ж він у нас в підрозділі і ходить без формного одягу. Ми жартома йому пошили форму в ательє. Вносили його на примірку декілька разів. І так йому пришили звання майора. Тобто, ну, це все жартома. Тобто, нема такого, що він звання майора і йому там підпорядковується особовий склад чи ще щось таке. Головна робота пухнастого – це ходити, власне, по частині і радувати своїх колег та коліжанок, як то кажуть. Всі йому зранку особливо несуть смаколики, і він до кожного заходить в кабінет, йому щось дають, хтось приносить молочко, хтось приносить якісь м'ясні смаколики. Ну, життя в нього, як то кажуть, вдалося. Ось така різка зміна в нього відбувалась. Йому 6 місяців, власне, 4 місяці був безпритульним, і 2 місяці вже має роботу. Рятувальники, до речі, що важливо, його покупали, обробили від паразитів, пошили йому форму і просто його тут люблять. Наразі така інформація. Колеги, вам слово.